коли пересічну людину, навіть не інтелектуала, запитати, що він знає про епоху Відродження, у всіх відразу виникає таке світле уявлення, що це прекрасні картини Рафаель, Леонардо, Мікеланджело, Караваджо, може, ще хтось згадає. І звідси складається враження, що епоха Відродження – це була надзвичайно світлою і позитивною частиною життя, як життя людства. От. Але насправді, якщо ви ближче добираєтеся до історичного матеріалу, то ви бачите речі, які не видаються такими позитивними. По-перше, ви бачите, що саму по собі про саме по собі Відродження ви можете говорити лише в межах одного міста – Флоренції. Все інше – це лише відгуки і не завжди продуктивні, крім Північного Відродження з Еразмом Роттердамським і Томасом Мором. І ви бачите, що Відродження почалося з чуми. Бідне населення Флоренції практично повністю було винищене чумою, тому що вони жили у великих приміщеннях по 15-16 людей, тоді як багаті люди могли собі дозволити виїхати на вілу. І через цей контакт вони передавали чуму набагато швидше. Тому перш ніж почалося Відродження, більшу частину населення Флоренції було знищено. По-друге, коли ви дивитеся на інтелектуальне коріння Відродження, намагаєтесь подивитися, яка там була філософія, будьте готові до когнітивного дисонансу. З одного боку, вони пишуть дуже просто. Переважно це листи, це якась спроба відродити безкінечний діалог, яким він був в античності. І водночас ви не побачите тієї строгості філософської думки, до якої ви звикли. П'єтро Помпонаці буде винятком, але і у Марсіліо Фічіно, який так і не створив жодної оригінальної філософії, він всього лише перекладав. Так і в Піко де ла Мірандоле ви побачите те, що вони надзвичайно змішують різні інтелектуальні традиції. Подивіться 900 тез Піко де ла Мірандоле. Кабала, алхімія, магія, незрозумілі тексти, які вже зараз навіть школяр міг би поставити під сумнів. Але правильно зрозумійте тих мислителів. Для них давність тексту вже була відкриттям. Вони не були антирелігійними, вони любили Біблію, практично всі з них були християни. Але для них Біблія вже перестала бути єдиним текстом, як це було в середньовіччі. Вона стала одним із древніх текстів. І оцей акцент на давнину якраз і є тим, чим відродження стало для відродження стало відкриття цієї античності. Він урівняв практично всі тексти. Поймандр знаходиться на тому ж самому рівні, що й діалоги Платона, що й коментарі на Арістотеля, що і Біблія. Немає різниці. Таке повернення до античності з боку Відродження, воно зіграло з ним дуже злий жарт. В результаті Відродження стало тим, що і називається раннім модерном, але оце відкриття античності не призвело до технічного прогресу. Те, як Марсіліо Фічіно перекладав Платона, ніяким чином не впливало на відкриття механічного годинника. Але воно дало дуже побічний ефект. Як відбувалося дослідження природи до раннього модерну? Тільки методом спостереження або зверненням до спостережень. На медичних факультетах навчались по книгам. Вся медична культура до 17 століття була текстуальною. Фактично вважалося, що ти маєш або приймати чиїсь спостереження, або самому спостерігати. Ранній модерн вів практику, яка і перевернула все людське уявлення. Вона ввела експеримент. Експеримент як спробу втручання в порядок природи. І як не дивно, в тому експерименті, який зараз є, по суті, основою наукового знання, він з'явився так само із
алхімічних і магічних практик. Магія по своїй суті – це якесь намагання людини втрутитись у порядок природи, знаючи його закони. Вона ще не передбачала такої практики. Алхімія, по суті, стала першою дисципліною, яка, не маючи ніякого систематичного підґрунтя, просто зливали невідомо з чим, і теж довгий час залишалася текстуальною, але після певного часу вона породила це досить цікаве уявлення щодо природи, як ту, в яку можна втручатись. Можливо, це пізніше і вилилося в проєкт людини. Саме на підставі цього, можливо, і сформувалося уявлення про людину як щось краще, за що не може бути. Людина як царя природи. Є відмінність між людиною в центрі Всесвіту, яку ми зустрінемо у Піко де ла Мірандоли, і людиною як цар природи, яка з'явиться набагато пізніше. Для Мірандоли людина всього лише не має образу. Вона знаходиться в центрі світу тільки через те, що їй краще видно всю красу божественного творіння. Але для середньовічного міста центр – не найкраще місце. Це ринок, це туди, куди зливаються всі нечистоти, які викидаються в вікно. Але Піко де ла Мірандола, по суті, змінив це положення. Надалі розвивалося наукове знання і філософське. Людині просто була надана якась ієрархія. Саме через те, що вона отримала можливість втручатись. Мало хто знає про те, яку роль відіграло в встановленні філософії і науки в ранньому модерні всякого роду їжа або питво. Ми знаємо, чому почалися великі географічні відкриття. Навіщо Європі був потрібен перець? А перш за все для консервації. Для того, щоб мати змогу їсти взимку. Перець змінив сам характер їжі і, як не дивно, змінив сам характер думки. Тому що коли люди відкривали нові горизонти, це був абсолютно новий досвід, який дозволив їм трохи інакше дивитися на світ. Джордано Бруно дуже критикував великі географічні відкриття, тому що казав, що люди їдуть в Америку не для того, щоб шукати істину, не для того, щоб зрозуміти тих, кого вони там зустріли, не для того, щоб зрозуміти світ. Вони їдуть за золотом і за багатством. Саме тому відкриття мають бути спрямовані на розширення горизонтів. Але найбільше в розвитку науки сприяла кава, а точніше кава-хаузи. Справа в тому, що в Лондоні, коли вони відкрили нарешті для себе каву, яка здебільшого до них йшла з Єгипту, з арабських країн, почали виникати кава-хаузи, і здебільшого вони були двоповерхові. На першому поверсі була книжкова крамниця, а на другому готували каву. І перші збори Королівського наукового товариства, до якого входили і Френсіс Бекон, він, правда, не встиг, але він багато чому сприяв появі, Роберт Бойль, Гук, Ньютон, всі ці перші зустрічі відбувалися саме в таких кава-хаузах. І в результаті в Лондоні з'явилося кілька місць, в яких збиралися люди для того, щоб купити книжку і за чашкою кави обговорити останні наукові відкриття. Так виникло Королівське наукове товариство. Що найцікавіше, релігійні реформи здебільшого відбувалися в пивних барах. Коли ви будете в Кембриджі, то на одному із коледжів ви побачите дуже цікаву табличку, що в цьому місці знаходився пивний бар, в якому збиралися студенти, які зародили початок лютеранської реформації. В цьому і є весь модерн. Філософія і прекрасне, що в ньому виникає, воно виникає на підставі чуми, на підставі
необхідності в новому образі людини вже не як абсолютно гріховної, хоча при цьому залишається творінням Божим. Так само і реформи і в науці, і в релігії починаються з абсолютно приземних речей, або з чашки кави, або з кухля пива. А якщо задавати питання, коли закінчився, власне, ранній модерн, то я б назвав все-таки дату в 1727 рік, день смерті Ісаака Ньютона. Він зробив те, що не могли зробити до нього. Він відкрив закони оптики, відкрив диференціальне щислення разом з Лейбніцем, це потім призвело до великого конфлікту. Він відкрив закон всесвітнього тяжіння і закони механіки, а потім йому виповнилось 23 роки. І парадокс Ісаака Ньютона як кінця раннього модерну можна вбачати в тому, що він першим змінив сам спосіб сприйняття світу. До нього все ще можна було вивчати світ по Арістотелю. Він дав інструмент, який показав, що ви можете прогнозувати, передбачати майбутнє за допомогою математики і цих закономірностей. І найцікавіше те, що ці уявлення у нього виникли не в результаті якоїсь раціональної конструкції. Він буде говорити про правила філософування, правила, як треба підходити до предмету, щоб правильно його зрозуміти. Але він сам їх не дотримувався. Він був надзвичайно захопленим алхіміком. Кількість його рукописів, які в 1933 році були продані на аукціоні, з алхімії і теології набагато перевищує його роботи з фізики. Він до кінця життя цим займався, пізніше, вже коли він став главою королівського монетного двору, то менше, звичайно. Уявіть собі ситуацію, коли Європа дізнається, що головний, хто створює британську монету, займається алхімією, перетворює, по суті, свинець на золото. Це була б, напевно, перша інфляція у світі. Він тримав, саме тому він тримав в таємниці свої заняття. Але саме займаючись алхімією, в нього якраз і сформувався той принцип, який закінчив ранній модерн. Він зрозумів могутність людського розуму і людської мови у втручанні в природу. Вже після Ісаака Ньютона стало зрозуміло, що він створив універсальний інструмент, який дозволяє не тільки в науці щось робити. Перш за все, він дозволяє щось робити в філософії і медицині. Саме після того, коли ньютонівська модель світу стала популярною, вона вже стала популярною вже за його життя, з'являються шотландські університети. В шотландських університетах в Абердіні створюється перша потужна медична школа, де більшість кафедр займають ньютоніанці. І саме кафедра в Абердіні буде далі, ще протягом декількох століть, робити реформи і відкриття саме в медичній сфері. Завдяки Ньютону відкриваються і філософські кафедри, перш за все, в Шотландії. І якщо відкрити Девіда Юма, сам початок його трактату людської природи, і звернете увагу на те, як він її починає, що зверніть увагу навіть на сам підзаголовок «Застосування експериментальної філософії до дослідження людської моралі». Експериментальна філософія – це і є методологія Ньютона. Яким чином, вже втручаючись не в світ природи, а в світ людських переживань, ви можете прогнозувати, ви можете передбачати майбутнє? Так закінчився ранній модерн. Він почався з того, що люди захопилися абсолютно дикими, з нашого погляду, речами – алхімією, магією, кабалою. Але саме в цій містиці, в цій езотериці вони знайшли те, чого, по суті, були позбавлені довгий час.
бажання втручатись, вже не спостереження, вже не звертання уваги на те, як хтось спостерігав. На цьому базувався авторитет. Він краще бачив. Тепер вони почали втручатися. Так з'явилась і сучасна наука, і сучасна філософія. Наука почала втручатися в світ природи, моделювати його, створювати, експериментувати з ним. Філософія почала втручатися у світ людських переживань. Ну, і так з'явилась епоха просвітництва.